Ларри, молодец. Да, Никита, я на видео снимаю. А.
Місяці готові повернутися до зали, якщо більшість погодиться голосувати за виклик генерального прокурора. І байдуже, звітуватиме він тільки про 16 грудня чи про останні події загалом. Убів позиція принципова. Якщо тільки ставиться формулювання останні події в Верховній Раді, останні події, які там мої доходжують, ніхто не сказав. Головуючий говорить про це 16 грудня, сказав. Ларри, молодец. Ха-ха-ха, ты прибежал.